Подарунок філателістам. У четвер в Ужгороді всі поштові конверти відправляли з унікальним знаком. Виготовили його спеціально до Дня пошти. Саме 9 жовтня 1874-го у Швейцарії представники 22 країн заснували Всесвітній поштовий союз. Для того, щоб відмітити це событие по почтовому, почта в своєму амплуа випустила спеціальний конверт, который на сегодняшний день очень актуален и под названием «Украина, единая Украина, единая страна». Місцеві філателісти вже оцінили новинку. Також більше сотні прихильників марок по всій Україні замовили унікальні конверти. Їх доставлять саме поштовим сполученням. Це має особливе значення. Ну, я як голова товариства, хочу не хочу, я зобов'язаний колегам всій області відправити, хто потім відправляє нам. Так що в мене тут велика пачка, яку я зобов'язаний відправити. Це ж дружба, спілкування і допомога колегам. Уже у п'ятницю спеціальний штемпель відправлять до Києва. Там його за традицією знищать. Водночас у Всесвітній день пошти по всій країні проходила акція «Україна єдина». Не виключенням став й Ужгород. На міській площі поштовій для дітей влаштували свято. Хочемо побачити думку дітей, як вони бачать дану акцію «За мир в єдиній Україні», як вони бачать мир в єдиній Україні, той вислів, яким зараз дуже популярний «Україна – єдина країна». І тому ми попросили дітей, аби вони намалювали, як воно є «Україна – єдина країна». Більше 50 дітей крейдою розмалювали плити на поштовій площі. Маленькі закарпатці бачать Україну по-різному. Ми тут намалювали герб України, прапор України і написали, що слава Україні. Я там малюнки малювала і з ними малювала прапор. За свою творчість усі діти отримали подарунки, а ужгородці мали нагоду помилуватися патріотичною площею.